Вітаю в ефірі новини. В студії для вас працює ведуча Ярослава Антошевська. У Хмельницькому на вулиці Соборній на проїжджій частині загорілася автівка. Це сталося після її зіткнення з машиною Хмельницькводоканалу. Про це розповіла очевидиця події Людмила Ємець. Їхала 65-та служба таксі, стукнулася всю попередню машину Хмельницькводоканал. Ну, сидів собі, просто сидів. Тут повіяв вітер, загорілася ця машина. Хлопці розбили вже це стекло, зібралися люди, тут що чоловіка 4, почали його витаскувати. Єлі його витащили і вже почали дзвонити в пожарну, приїхала пожарна. Добре, що були тут людей, вогнетушителі, вони почали вже самі тушити цю машину. З-під капоту просто вогонь пішов. Вогонь пішов. Почав виходити. Ви самі вийшли з машини? Сам. Бо очевидці кажуть, що вам допомагали виходити, щоб ви навіть не могли вийти з машини. Ні. Ні, тягнули просто в одну сторону, тягнули, а я хотів на іншу сторону. Вийти. Мені треба було на ту вийти. В аварії ніхто не постраждав, каже інспектор патрульної поліції області Людмила Гара. Більше подробиць розповімо у випуску новин о 17-й. Безоплатно здати відпрацьовані ртутні лампи, термометри та батарейки зможуть хмельничани 23 квітня. Для цього в обласному центрі обладнають 9 мобільних пунктів прийому. Акція зі збору небезпечних відходів у Хмельницькому відбувається четвертий рік поспіль в рамках Дня довкілля. Про це повідомила заступник начальника міського управління екології та благоустрою. Мобільні пункти прийому працюватимуть за графіком. І вони будуть працювати з 23-го, з понеділка, по слідуючий понеділок. Графік можете побачити на сайті Хмельницької міської ради. Люди можуть здати безкоштовно лампи, ртутні, термометри і батарейки. Лампи, які містять ртуть, не більше 40 сантиметрів. Просимо людей не викидати, тому що взагалі ці такі відходи в смітник. Взагалі в місті зараз працює робоча група і буде розроблюється концепція, як це буде постійно проводитись. Відсьогодні жителі Славути та наближених до райцентру сіл можуть підписати декларацію з лікарями у мобільному ЦНАПі. Про це нам повідомив керівник Славутського центру первинної медико-санітарної допомоги Олег Гаврилюк. За його словами, таку послугу уже другий день надають у міському центрі надання адмінпослуг, а з понеділка надаватимуть у районному. Для підписання угоди людям треба надати паспорт та ідентифікаційний код, каже Олег Гаврилюк. Ми туди садимо повноважену особу. ЦНАП буде виїжджати у віддалені точки міста Славута, плюс наближені села. В них є розроблений маршрут пересування, і ми таким чином теж будемо залучати людей до кампанії. За словами Олега Гаврилюка, від початку деклараційної кампанії у районі підписано майже 2000 угод з лікарями. Спеціальні скриньки для збору вживаних речей встановили в обласному центрі. Наразі таких ящиків 16. Їх прилаштували у хмельницьких магазинах та закладах громадського харчування. Туди усі охочі можуть покласти вживаний одяг та іграшки для товариства Червоного Хреста. Їх міська організація передає малозабезпеченим краянам. Від початку квітня роздали 500 речей, каже виконуюча обов'язки голови Хмельницької обласної організації товариства Червоного Хреста Ольга Василюк. Почався місячне товариство Червоного Хреста. Це щорічна така акція, коли збирають речі, збирають взуття, продукти харчування, іграшки для малозабезпеченого населення області. Така акція проходить по всій області, в кожному районі, там, де є представництво товариства Червоного Хреста. По місту нам цього разу допомагає картка хмельничанина. Вони запропонували організувати скриньки по збору речей. Прем'єрний показ фільму «Тримай біля серця» відбудеться сьогодні у Хмельницькому кінотеатрі імені Шевченка. Як повідомила директорка кінотеатру Ольга Брижань, представляти стрічку до обласного центру приїдуть режисер Валерій Шалига, продюсер Василь Медяний та актор Олександр Немченко. «Тримай біля серця» – один з перших вітчизняних фільмів, що розповідає про події 2014 року, коли на сході країни розпочалася антитерористична операція. Знімався у Вінниці та на військовому полігоні підрозділу «Ягуар» у Калинівці Вінницької області. Консультантами у стрічці були бійці АТО, кіборги Андрій Гришпаль і Роман Смішний. Також колишні атовці брали участь у бойових сценах. Прем'єрний показ відбудеться сьогодні, 19 квітня, о 17:30. Чим особливий цей показ? Тим, що
На нього приїдуть члени знімальної групи, буде продюсер фільму Василь Медяний, буде режисер фільму Валерій Шалига, буде один з акторів Олександр Німченко. Буде цікаво. Власне, 19 квітня відбудеться прем'єра о 17.30, а хмельничани ще до 25 квітня включно щоденно зможуть в нашому кінотеатрі переглянути дану стрічку також о 17.30. Національний президентський оркестр завітав до 15-го гарнізонного будинку офіцерів, розташованому у Хмельницькому мікрорайоні Ракове. У програмі концерту – українська пісенна класика та камерні композиції симфонічної музики. Детальніше – Тетяна Ворожцова. На сцені соліст Національного президентського оркестру Анатолій Юрченко. Каже, класичний репертуар бійці сприймає з душею. Дуже яскраво, навіть самі музиканти не могли б уявити, що так відбудеться цей концерт. Його колега Вікторія Сачук переконана, головне для артистів – підтримати дух бійців. Наскільки б це банально не звучало, але можливо, я дуже теж надіюсь на те, що це хоч трішечки підтримати їхній дух бойовий. До Хмельницького з концертами для військових Національний президентський оркестр приїздить не вперше, каже його диригент, заслужений діяч мистецтв України Сергій Золотарьов. Сьогоднішній наш візит – це також продовження тої лінії творчої діяльності, яка направлена на духовне збагачення, перше за все, військовослужбовців. Якщо медики лікують тіло, мистецтво лікує душу. Концертна програма оркестру здивувала навіть професіоналів, каже диригент оркестру облмуздрамтеатру імені Михайла Старицького Леонід Деркач, який спеціально прийшов їх послухати. Це є камерна частина, струнна частина президентського оркестру. І це мене спочатку заінтригувало, але почувши декілька творів, зразу мені дуже сподобалося, рівень надзвичайно високий. Послухати президентський оркестр у Хмельницький 15-й гарнізонний будинок офіцерів прийшли військові правоохоронці, курсанти Національної академії Державної прикордонної служби імені Богдана Хмельницького, надзвичайники та жителі мікрорайону Ракове. Нам дуже сподобалося. Це, вперше я спостерігаю такий виступ, дуже гарно. Почастіше до нас приїжджали. У планах оркестру виїзди у Харківські і Вінницькі гарнізони і в райони антитерористичної операції. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини Поділля. Центр. І до новин спорту. Хмельницький «Новатор» виграв у першій і в другій партіях в матчі з Вінницьким серцем Поділля. Про це розповіла моя колега Світлана Поробок, яка в ці хвилини слідкує за перебігом гри. Нагадаю, «Новатор» і «Серце Поділля» в Хмельницькому змагаються за бронзові нагороди чемпіонату України з волейболу серед команд Суперліги. У першій зустрічі, яка відбулася вчора, хмельничани виграли. З яким результатом завершиться сьогоднішня гра, розповімо в наших наступних інформаційних випусках. Це всі новини на цю годину. Більше дивіться в наших наступних випусках новин. Побачимось!